Вітаю в ефірі «Столичні новини». Чергове повідомлення про замінування з Верховної Ради Кабміну, аеропорту Жуляни, залізничних та автовокзалів столиці евакуювали людей. Виклик на лінію 102 надійшов невдовзі після 9 ранку, про це повідомляє інформатор. Зараз правоохоронці перевіряють приміщення на наявність небезпечних предметів. 33 роки минуло, та пам'ять не зникає. 26 квітня 86-го сталася катастрофа, яка сколихнула весь світ. Вибух на Чорнобильській АЕС. Під радіоактивне випромінювання потрапили понад 3 мільйони людей. Цієї ночі зі свічками та квітами прип'ятці та ліквідатори вшанували пам'ять про загиблих. О 1-й годині 23 хвилини дзвін над курганом героїв Чорнобиля пролунав 33 рази. Жалобний дзвін, слова молитви. Полум'я свічок освітлює в нічній темряві гранітні таблички з іменами тих, хто 33 роки тому рятував світ від страшної катастрофи. Вони першими кинулися гасити палаючий енергоблок. Щороку цієї ночі їхню пам'ять вшановують родичі і ті, хто був поруч, але кому пощастило вижити. Віктор працював оператором хімічного цеху на ЧАЕС. Згадує, мав виходити на ранкову зміну 27 квітня. Ми всі спали дуже спокійно. А когда утром проснулись, нам уже объявили о том, что случилась авария на Чернобыльской атомной электростанции. Розповідає, хоч і був в самому гирлі катастрофи, про її масштаби і не здогадувався. Каже, тільки під вечір людей масово почали вивозити з міста. Предупреждали всіх, що не можна брати дитячі ігрушки, не можна брати животних з собою, щоб не було паніки. Людей так і настроїли, через 3-5 днів ви повернетесь опять назад в Прип'ять. Ну, ми вже знали о том, що ми туди ніколи не повернемося. Сьогодні вспоминати очень жаль, що ми не остались в тому рідному місті Прип'ять. Наталія щороку цієї ночі приходить до кургану, аби вшанувати пам'ять свого чоловіка. Валерій Ходимчук у момент вибуху був в самому епіцентрі. Гранітна табличка з викарбованим ім'ям стала його символічною могилою. Жінка розповідає, останній раз бачила його, як він йшов на нічну зміну на АЕС 25 квітня. Звідти він так і не повернувся. Сину було 9 років, дочці 13, вони пам'ятають гарно батька. Любили його, до сих пір люблять. Пам'ятаємо не тільки цей один день, кожен день. Як радість якась, то згадуємо їх. Унаслідок аварії радіаційна хмара накрила 12-ту частину території України. Постраждало понад 3 мільйони людей. Понад 100 тисяч змушені були назавжди покинути свої рідні домівки. Живий город був, а на тебе і мертвим став. Це забувати не можна, такі трагедії забувати не можна. Це переломний момент в нашому житті. Ми всі чорнобильці ділимо час до і час після. Вікторія Кісельова, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. У музеї Чорнобиль лише сьогодні працюватиме безкоштовна медіа-виставка до 33-х роковин катастрофи. Виставка-екскурсія створена з використанням великої кількості інсталяцій, медіа-арту та моушн-дизайну, аби створити максимально реалістичний ефект та перенести відвідувачів у минуле. Нині в Національному музеї Чорнобиль зберігається понад 150 тисяч експонатів зони відчуження, які майже 3 десятиліття власноруч збирали співробітники музею. Це карти, фотографії, спеціальні дозиметричні прилади, історичні реліквії, розсекречені документи та схеми з грифом «Секретно». І до війни з Росією. На сході країни сьогодні від опівночі станом на 7 ранку утримується режим тиші. Учора проросійські збройні формування 9 разів порушили режим припинення вогню. Заборонені мінськими угодами міномети калібрів 120 та 82 міліметри окупанти застосували в районі Пісків та Кримського. Біля Павлополя та Пісків відкривали вогонь з озброєння БМП, крім того, гатили з гранатометів та великокаліберних кулеметів. На щастя, втрат в Україні українському війську не було.
Київ-лідер серед українських міст за кількістю і площею об'єктів природно-заповідного фонду. За цим показником наше місто випереджає чимало світових столиць, повідомили в КМДА. Нині екозона в Києві становить близько 24% від усієї площі. Цього року її хочуть збільшити до 27. Тому щонайменше ще 8 об'єктів Київрада планує включити до природно-заповідного фонду Києва. Перші на черзі – це ландшафтний заказник Осокорківські луки, Труханів острів та озеро Тягле. На території міста Києва в кількісному складі є 190 об'єктів природно-заповідного фонду. Загальну площу більше 20 тисяч гектарів, що на сьогодні складає порядка 24% всієї площі міста Києва, якщо от навіть порівнювати з європейськими містами, наприклад, в Амстердамі 12, у Лондоні 2% території міста є об'єктом природно-заповідного фонду. За останні роки якнайменше 3 збільшена кількість фінансування приблизно від 5 до 10 разів щодо благоустрою зелених зон, відновлення, очистки озер і інших об'єктів. І це та політика, я впевнений, київської міської влади, яка спрямована на те, щоб зробити Київ ще більш зеленішим. Безбар'єрне середовище облаштують на столичних дорогах, вокзалах та переходах метро, де найближчим часом запланований ремонт, повідомили в КМДА. Йдеться про капітальну реконструкцію вокзальної площі, центрального ЖД вокзалу, ремонт Дарницького вокзалу та прилеглих зупинок транспорту, підземних переходів біля метро Святошин, бордюрів та тротуарів біля метро Мінська та Лісова, сходових прольотів від Печерського узвозу до метро Кловська та шляхопроводу на примиканні проспектів Комарова і Курбаса. За словами заступниці голови КМДА Марини Хонди, там мають облаштувати такі елементи безбар'єрності, як пандуси, тактильну підлогову плитку та візуальні елементи і аудіопоказчики згідно з діючими державно-будівельними нормами. Понад 86 тисяч адмінпротоколів щодо перевищення швидкості склали патрульні за час роботи радарів Трукам. Про це повідомили в Нацполіції, передає УНН. Нагадаємо, лазерні вимірювачі швидкості правоохоронці застосовують із жовтня минулого року. Зараз за швидкісним режимом на дорогах України слідкують 75 Трукамів. Тролейбуси номер 5, 7, 92Н, 93Н та 94Н від сьогодні відновлюють рух за власними маршрутами через закінчення демонтажу залізобетонних конструкцій Шулявського шляхопроводу. Про це повідомили у «Київпастранці». А на пішохідному мосту через ремонтні роботи «Київавтодор» попереджає про обмеження руху на 5 днів. Із 9 вечора сьогодні до 6 ранку 2 травня автодорівці ремонтуватимуть плиту проїжджої частини мосту через Десенку у напрямку Троєщини. Кращих дебютантів дитячого віденського балу нагородили спеціальною премією «Vienne Ball Junior Award». Вона призначається за кращий соціальний ролик, фото, блог, пост у соцмережах та хореографічну постановку. Цього року учасниками щорічного дитячого віденського балу стала рекордна кількість дебютантів – понад 200 дітей, серед яких і вихованці Центру реабілітації дітей з інвалідністю та переможці різноманітних творчих конкурсів. За програмою благодійності на потреби центру третій рік збирали кошти. Під час балу на благодійному аукціоні виручили 416 тисяч гривень. Віденський бал – це надбання нематеріальної спадщини, яке має всесвітній статус. І те, що Київ долучився до цієї всесвітньої спадщини і до цієї традиції неймовірно, якою частина є краса, краса танцю, краса музики, краса виховання, а ще й духовна краса, яка супроводжує благодійність як невід'ємну частину кожного віденського балу у всіх країнах. І це все, про що встигаємо розповісти. Наступний інформаційний випуск вже о 13:00. До зустрічі!